Без водовідведення через відсутність централізованої каналізації у частині мікрорайону Хмельницького нечистоти потрапляють у Південний Буг. Під табу на Хмельниччині заборонили проведення паломницьких походів та релігійних демонстрацій у липні та серпні. Не тримав в руках зброї. Історія військовослужбовця з Городка, котрий у перші дні повномасштабної війни записався у добровольці. Північно-західна околиця Хмельницького, мікрорайон Гречани, колишнє поселення, яке стало частиною міста, переважно приватна забудова та промислові квартали. Житлові будинки та промзона тут не мають водовідведення, централізованої каналізації. Куди діваються стоки з цього району, 4 роки досліджує Віктор Карван. Місцевий житель каже, район забруднює річку Південний Буг, яка саме тут заходить у місто. І далі плине Хмельницьким, обібравши стічні води Гречан. Зараз ми знаходимося на локації, де між вулицею так званою Північна і от там русло Південний Буг. От тече каналізаційні стоки. От головна канава, по якій попадає вода, каналізаційні стоки в Південний Буг. От ми знаходимося на місці, де в 10 метрах починається русло Південного Бугу. Віктор Карван показує Суспільному початок стічної канави на вулиці Костюшку. Рівчак, куди стікають нечистоти з місцевих подвір'їв. Тут у нас збудований один будинок, восьмиквартирний. Зробили для каналізації отакий от септик. Цей септик, як видно, повнісінький. Видно, що сюди жодним чином машина не приїжджає. Подивіться, от з весни позаростали які бур'яни. Коли переповнюється той септик, всі води каналізаційні стікають от сюди, от бачите, от тут же канава. Наступна траєкторія стоку вулицями Чорноострівською та Локомотивною, які, говорить Віктор Карван, також не мають каналізації. Не мають каналізування. Вони знаходяться в такої низинці, що вода тут, септик ніяк не збудуєш, того, що тут ґрунтові води близько. І оце там, де ми були перед цим, це сюдою протікає ця вся вода, переходячи через локомотивне депо, додаються там ці всі стоки, перетікають вони вон туди далі попід залізницю і течуть до вторчермета. Біля вторчермета вони ховаються під землю і перетікають аж на провулку Шухевича. З труби приватного домоволодіння на провулку Шухевича стоки потрапляють у потічок, який за 200 метрів впадає у Південний Буг. За півкілометра вони за течією розпочинається міське водосховище. За ним каскадом іще одне водосховище з островом Кохання і міським пляжем на лівому березі Південного Бугу. Хмельничанка Вікторія Фурманчук п'ятий сезон займається веслуванням на Південному Бузі. Вона знає місце, де в річку впадає каналізаційний струмінь. Каже, сморід тут є відчутним. Ми цю воду не п'ємо, але інші міста цю воду п'ють. Я часто буваю дійсно, і щоразу я бачу таку досить печальну картину. Зараз ми її пройшли, прослідкували. Ми прийшли до витоку, і є дійсно така сива вода, відчувається запах каналізації. Дуже прикро, що містяни допускають таку ситуацію, що так відбувається, і ми начебто погоджуємося на це, начебто ми гідні того, щоб купатися в каналізації і, вибачте, в цих всіх мийних засобах. За зверненням Віктора Карвона, екоінспекція бере проби ґрунту і води з потічка, який протікає через мікрорайон Гречани. Взяли річку Південний Буг 100 метрів вище і річку Південний Буг 100 метрів вище для того, щоб порівняти. Вище і нижче – це йдуть як контрольні створи для того, щоб подивитися, чи впливає дана вода, стічна, забруднена вода, на річку. Проби ґрунту теж відібралися, оскільки йде забруднення землі. За словами Світлани Хоменко, на воду лабораторії робить аналізи на 14 показників, по землі – на 4 показники. Запах попередній є, але це зовсім ні про що не говорить. Я не можу сказати, що раз є запах, значить будуть перевищення. Все покаже хімія, аналізи. Щоб не забруднювати Південний Буг стоками, району потрібна каналізація. Централізована система водовідведення, каже представник громадської організації річки Хмельниччини Павло Везденецький. Щодо нашого Хмельницького водосховища, то воно дійсно дуже страждає від потрапляння в нього неочищених побутових стоків з дальніх Гречан. Слід будувати новий каналізаційний колектор напірний. Ми вже пам'ятаємо, що взимку була велика аварія, велика кількість стоків потрапила, ймовірно, в Південний Буг. Тому потрібно перекладати ось цей напірний колектор, думати на перспективу. От відкритим способом ця каналізація тече, потім протікає ось сюди, сюди. От бачите, от вода, от вода. Потім
протікає попід вулицю, яка будується північна, і протікає от сюди, в це місце. От це місце, от русло Південного Бугу. За даними каналізаційного господарства Хмельницького водоканалу, у мікрорайоні Гречани до водогону підключені 2031 абонент, а до каналізаційної системи – 498, тобто менше чверті домогосподарств. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Проведення паломницьких походів та релігійних демонстрацій заборонили на Хмельниччині з 27 по 28 липня та з 19 по 25 серпня рішенням Ради оборони. Про це розповів перший заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У тому числі мова йде про паломницьку ходу великими або малими групами у Хмельницькій області на шляху до свята Успенської Почаївської лави. Додатково також рекомендували органам місцевого самоврядування провести роз'яснювальну роботу на підвідомчих територіях щодо необхідності неухильного дотримання заборони проведення подібних заходів. Такі заходи вживаються з метою недопущення провокацій та використання подібних ситуацій рашистами, а також для збереження життя і здоров'я наших людей. Сушений рис 50. Капуста сушена 50 грамів, добавляємо картопля сушена, морква, цибулька і сіль. Так починає збирати сухий борщ волонтерка Ірина Мироненко. Далі змішує всі інгредієнти і запаковує все у вакуумній машині. Каже, такої порції вистачить на 10-14 чоловік, залежно від апетиту. Також ми робимо. Рисовий суп є в нас, гороховий дуже хлопці люблять, найбільше це борщ і гороховий суп полюбляють. Ще готують вівсяний, грибний, гречаний, ячмінний і пшеничний. Збирають у порції, фасують набори у вакуумаційній кімнаті, показує Ірина Мироненко. За день, а за потреби за добу, можуть виготовити до 300 супових наборів. 50 грам вівсянки перемеленої, далі у нас йде сухе молоко і дитяче харчування, 1 столова ложка. Додають суміш горіхів, сухофруктів і пластиців, протеїн і цукати. Такий склад сухих сніданків – каш. За день ми виготовляємо приблизно 500 каш. І потрібно завжди руки, бо ми не встигаємо виготовляти, наскільки хлопці просять швидко. Частину необхідних інгредієнтів докупляють за зібрані кошти самі, каже голова волонтерського лідера Ніна Корнієнко. Але в основному сирі овочі та крупи до волонтерського центру завозять містяни, підприємці і фермери. Коли є, наприклад, таке як буряк, капуста, морква, цибуля мішками, і це все за день має перероботись, то треба як мінімум 30 людей. Мінімум. Буває, що скликаємо людей. І на сьогоднішній день, на жаль, нам дуже не вистачає рук в даному процесі, тому що це важливо робити на сьогоднішній день. Тому що з кожним днем фронту все важче і важче. Майже за рік, відколи виготовляють сухі обіди, розповідає Ніна Корнієнко, передали захисникам понад 60 тисяч пакунків супів з борщами. Сухих сніданків – понад 150 тисяч. Дякуємо громадській організації за допомогу, яку вони нам надали. Ви найкращі. Слава Україні! Разом до перемоги! Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Цьогорічний випускник Шепетівської гімназії Владислав Омелянчук здобув бронзу на 55-й міжнародній хімічній олімпіаді в Швейцарії. Про це телефоном Суспільному розповіла його вчителька хімії Аліна Корнієнко. За її словами, участь у цьогорічній міжнародній хімічній олімпіаді брали команди з 89 країн. У команди з України 4 бронзових медалі. 15 липня вони поїхали до Цюріха в Швейцарію, і 17 липня по 24 липня в них відбувалася сама Олімпіада. Олімпіада відбувалася в два великих тура. Це перший тур – практичне завдання, де потрібно було 5 годин, вони працювали в хімічній лабораторії. У них було 3 завдання практичного характеру, і потрібно було їх виконати. І друге – це теоретичний тур. За 5 годин потрібно було розв'язати 10 задач, і об'єм тільки умов задач був майже на 100 аркушах. Я в розвідці служив. Я там, як то кажуть, там, де стріляють, нас немає. Там, мені кажуть, там, де я був, там завжди стріляли і бомбили.
Так, військовослужбовець Михайло Ясінський розповідає про перебування на передовій. Михайло родом із Городка, працював будівельником. У перші дні повномасштабної війни добровільно пішов захищати Україну. Каже, не мав військового досвіду. Після підготовки у навчальному центрі потрапив до складу батальйону «Карпатська Січ». У березні був на київському напрямку. Коли ми Київ зачистили, так якби от пройшли курс молодого бійця, так якби і нас направили на схід. На Харківська область. Пригадує, серед здобутих трофеїв були навіть танки. Ми взяли там три найбільших міномета 230-х калібрів. В Комишувасі малі танків багато взяли. Навіть робочі були заведені, деякі були. Ми там перші були. Бо я ходив постійно по їхніх бліндажах лазив. Там кацаби сиділи, то бронежилет з них стирим, то ще щось. Вони не понимали, коли і як. Ми то робили. У боях доводилось брати в полон російських військових. Їх навчали української мови. Навіть ми їх навчали слабо Україні, українську, бо вони спочатку говорили, що ми не розуміємо, що ви говорите. Ну, якщо ти прийшов до мене на землю, то я з тобою по-кацапськи говорити точно не буду. Михайло каже, були бої і ситуації, в яких вдавалося вижити дивом. Я не знаю, що, навірно, молитва мами, тата. Ну і тих людей, які молилися за мене. Усі чотири сини Ясінських стали на захист України. Один з них загинув. Михайло дістав поранення. Дістав 5 кульових, 3 в живіт, 2 в плечі. Ну і так по пальцях не дало, і по руках дало 6. То так ми попали в засідку. Ми добре, достойний бій дали, вони відступили на мене. Думав вернутися, думаю на схід вернутися, але я розумію, то як я зараз вернуся, то я поховаю тата і маму. Нас так вони багато пережили. Михайло не приховує, такого страху, як на війні, не відчував ніде. Війна – це великий страх. Я думав, що я в цьому житті багато що боявся. Ну, ні, навіть. Напевно, що є такий страх, що аж холодні п'яти робляться, потім холодним обливаються. Це. Не передати то все. А так я не осуждаю навіть тих людей, хто ховається. Але мені здається, кажуть, ну, моя думка така, що кожен мав зібратися і піти на захист своєї держави. Зараз Михайло служить у 2-му відділі Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Має нагороди. Правда, одна з них за поранення. Взагалі всі болючі нагороди прийшли якось так. Ні, одна тут вже за незалежність було свято, то нам давали тут військоматі. Одна, напевно, така була, але дала сповнити багато хлопців, які втратили, з якими прийшлось кусок хліба ділити. Що я мрію? Мрію, я щоб закінчилася та війна. І мрію купити собі таких 6 дитячих, ну не дитячі, картинги такі є, і відкрити ті картинги для дітей. Ну і на Казанті поїхати. Це раді того Казанті, я живі, навірно, лишився. Ну це на 50 років я поїду. Вже в наш український Крим, коли буде. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Бажаю нашим Збройним силам сили, витримки, рішучості вигнати цю нечисть з наших територій. Перемоги нам! Наша перемога – це коли наші військові повернуться до своїх домівок, до своїх дружин, дітей, батьків, обіймуть їх і будуть жити в мирі і злагоді. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт».
У студії для вас працює Юлія Пазенко.